Ще 5 днів тому з цього мостику люди ловили рибу. Нині ж через те, що рівень води у Дніпрі піднявся, ця територія затоплена. Кожен день вода піднімається на 5-10 сантиметрів, каже жителька села Біленьке Запорізького району Світлана Задорожня. Згадує, ще наприкінці січня, аби дійти до води, треба було спускатися з містка. Нині ж він під водою. Раніше на майські праздники ми завжди приходили, відпочивали, відмічали праздники, можна було зайти. Зараз вода поступила, от, посмотрите, вище, навіть не можемо зайти на свої території, дуже. І вода прибуває і прибуває. Що буде далі, не знаємо. Надіємося, що почне уходити. А це інша частина Біленького. Тут будинки місцевих розташовані поблизу затоки Каховського водосховища. З весни тут починають саджати городину, картоплю, цибулю та інші овочі. Нині ж частина городів підтоплена. Пані Світлана показує частину городу, яку підтопило за останні кілька днів. Кожного дня з чоловіком ставлять відмітку, щоб побачити, наскільки рівень води підвищився. Оце було вже ввечері, а сьогоднішня вода була оце ж коло цієї. Оце трошки вітер розвернувся і її зганяє. Видно туди, в Дніпро. З декабря місяця було сухо. І сухо було так, що взагалі, я вам кажу, не можна було перейти, можна було пішком перейти на ту сторону. Ми з 90-го року тут живемо, то такого не було взагалі. Ну, його такого не було. Було підходило до городів, да, була вода височенька. Ну, такого. Навіть предположити ніхто не мог, що таке буде. Жінка розповідає, відтепер частина врожаю, який садили місяць тому, зіпсована. Висаджується картопля і слідом висаджується буряк, тому що йому треба влаги багато, щоб воно зійшло. Тому ми і висадили. Часник то зимий, вже доходить ось до клубник. Взагалі. А у людей воно очки під теплицю вже дійшло. Вода почала на городи приходити десь неділі дві назад. Почала різко підходити, потім остановилася, а потім опять почала. А тут, поблизу городів, люди ловлять рибу. Пан Микола – рибалка. Розповідає, за 10 років життя у селі такого високого рівня води не бачив. Раніше ми сиділи отам, де верба. От там ми сиділи. То був берег. От це все була тут все гуляла. А потім кожен день, і от учора я був, отам, де мій стульчик, там ще можна було, ну, була як суша, а сьогодні вже вона сюди прийшла. Ловиться карась невеликий. Ну, місяць назад я був, ловилась красноперка і тарань. Зараз тільки карась. Ну, мілкий. Отам ловиться крупніше, але там, щоб зайти, треба отакі сапоги, щоб були в нас. Рівень піднявся через опади та скид води на Дніпрогеці, каже заступниця начальника обласного центру з гідрометеорології Тетяна Сорокіна. За її словами, цьогорічне водопілля вище критичної норми на 4-13 сантиметрів. Складнювалася ситуація з тим, що протягом квітня у нас була дуже велика кількість дощових днів. І, наприклад, по місту Запоріжжя був встановлений кліматичний рекорд. Кількість опадів за цей місяць, за квітень 2023 року, становила 133 міліметри, що відповідає 325% від місячної норми, тобто більше 3-місячних норм опадів випало у цьому місяці. І плюс скиди внаслідок пропуску весняного водопілля, плюс скиди води з водосховищ, які знаходяться вище. Підвищений рівень води спостерігатиметься до 4 травня, сказала Тетяна Сорокіна. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.